Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмали. В найближчу інформаційну годину я інформуватиму вас про найважливіше, що відбувається у світі і в Україні станом на цю хвилину. Цю інформаційну годину ми розпочнемо із того, що сьогодні вранці, повідомляє Київська МВА, біля 8:30 ворог завдав ракетного удару по Києву. Попередньо російські війська застосували аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кінджал» з носіїв «Міг-31К». В столиці працювала система протиповітряної оборони. За попередніми даними, усі повітряні цілі були успішно знищені. Внаслідок ракетної атаки в двох районах столиці зафіксовано падіння уламків – це в Голосіївському та Солом'янському районах. За інформацією, на цю хвилину в місті без руйнувань і без постраждалих. Дані оперативного зведення ще уточнюються, як тільки будемо мати більш детальну інформацію, вас обов'язково про неї поінформуємо. До цієї години також поговоримо про те, що бійці 12-ї бригади спецпризначення «Азов» спільно із 49-м окремим штурмовим батальйоном захопили в полон одного із окупантів, який був причетний до вбивства трьох українських полонених у Нью-Йорку на Донеччині. Момент цього жорстокого злочину окупантів зафіксував безпілотник. Росіяни впритул розстріляли трьох беззбройних українських бійців одного із сусідніх підрозділів. Пізніше бійці 12-ї бригади спецпризначення «Азов» якраз спільно із 49-м окремим штурмовим батальйоном захопили в полон одного із тих окупантів, який і скоював це звірство, цей злочин. Як зазначили в «Азові», на допиті полонений росіянин надав свідчення про неодноразові вбивства полонених, які вчиняв і вчиняє його підрозділ. Більше того, росіяни вбивають навіть своїх за відмову йти в м'ясні штурми. Загалом речниця Офісу генпрокурора Надія Максимець про цей воєнний злочин росіянок каже, стало відомо на початку вересня. Донецька обласна прокуратура розслідує кримінальне провадження, яке 3 вересня було розпочато саме за цим фактором. Російський полонений військовий, який фігурує у відео і потрапив у полон, уже допитаний, відповідно, сподіваємося, понесе справедливе покарання за скоєні злочини. Ну і тим часом наші воїни спецпідрозділу ГУРМО України «Крила» виявили і знищили російський зенітно-ракетний комплекс «ОСА». Вартість FPV-дрони, яким розвідники спалили ОСУ, кілька сотень доларів. Уроки цікавої математики продовжуватимуться, як пишуть, написали в ГУРМО. Комплекс цей, про який йдеться, є всепогодним. Він призначений для прикриття сили засобів мотострілецької танкової дивізії в усіх видах бойових дій. Комплекс оснащений 4 зенітними керованими ракетами і на озброєнні Російської Федерації перебувають понад 400 таких машин. Ну, вже зрештою, на кілька менше, тому що це не єдина ОСА, знищена нашими військами. Що важливо, FPV-дрон, яким знищили його, коштував кілька сотень доларів, а одна така ОСА вартує 10 мільйонів доларів. Тому так чи інакше, це болісна втрата для Російської Федерації. Ну і відновлювати таку техніку, це, звісно, надзвичайно непросто. Що стосується безпілотників, то Нідерланди, як відомо, виділять 400 мільйонів євро для розробки і виробництва безпілотників разом з Україною. Про це заявив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс під час візиту до Харкова. За його словами, половина безпілотників буде розроблена в Нідерландах, решту виготовлятимуть уже безпосередньо в Україні та інших державах. При цьому міністр нагадав, що Нідерланди відігравали передову роль у постачанні Україні літаків F-16 і систем Patriot. Каже, зараз ми продовжуємо це, але вже із сучасними безпілотниками. Він розповів, що ці БПЛА можна буде використовувати для різних цілей. Для розвідки, для оборони і навіть для атак. Особливо в повітрі, але також на суші, як він каже, і на морі. Це єдине, що єдина завіса, напевно, яку привідкрив міністр оборони Нідерландів, більше вже наразі не уточнював. Але він каже, що наразі безпілотники мають великий попит, оскільки є важливими для протиповітряної оборони України, а також становлять цінність у наступальному плані. І в оборонному, до речі, також безпілотники використовуються абсолютно в усіх сферах, в усіх видах бойових дій. І каже, якщо розроблені безпілотники виявляться успішними, буде виділено додаткові кошти для розширення виробництва. І це прекрасні новини, тому що чим більше безпілотників матиме наша держава,
тим більше окупантів їх, зрештою, на собі і відчують. Причому, що важливо, це безпілотники різні для розвідки, для оборони, для нападу. Але ми прекрасно розуміємо не тільки цінність цих безпілотників, але і масштаб, в яких вони використовуються. Тому що, зрештою, росіяни теж на місці не стоять, вони постійно розробляють щось нове, вони постійно намагаються вдосконалювати те, що у них вже є, для того, аби, скажімо, більш легшими способами, можливо, досягати своїх поставлених перед ними цілей. Один із варіантів – це спроба виснажити українську систему протиповітряної оборони. Вчора в повітряних силах писали про те, що росіяни, окрім шахедів, часто використовують дрони невстановленого типу, і вони теж бувають різні. Одні, наприклад, вони використовують для ураження, інші використовують для введення в оману, треті використовують для розвідки, і насправді система протиповітряної оборони не може знати, що саме летить в небі. І варто збивати чи не варто збивати, тому що будь-яка повітряна ціль, яка летить на територію нашої країни, позначається на радарах як крапочка, яку потрібно знищити, тому що ми не можемо знати, є там бойова частина чи її там немає. Відповідно, росіяни придумують все нові і нові варіанти для того, щоб шукати систему протиповітряної оборони, вчаться її обходити. Ну, відповідно, наші фахівці і сили оборони цьому намагаються протидіяти. До цієї години більш детально поговоримо про те, якою ситуація є на фронтах. На зв'язку зі мною зараз Іван Тимочко, це голова Ради резервістів сухопутних військ. Пане Іване, вам вітання і слава Україні! Героям слава, радий вас бачити. Навзаєм. Почнемо нашу розмову зі слів нашого президента. Зеленський заявив, що Курська операція значно допомогла і продовжує допомагати Україні в боротьбі з російською агресією. І головне, вона забезпечила силам оборони один із найбільших внесків в обмінний фонд. В суспільстві, насправді, дуже доволі, я би сказав, неоднозначне ставлення до Курської операції. Але якщо дивитися об'єктивно, як це впливає на здатність Росії передислоковувати і перерозподіляти їхні ресурси? Найкраща відповідь – це те, що буквально декілька днів з Покровського напрямку надходить інформація, що ворог там кидає в бій бійців, які, скажімо, підписали контракт півтора місяці, там два місяці тому підписали контракт. Тобто півтора місяця він витратив на підготовку, на перехід на лінію фронту і встигнути потрапити в полон. Це означає, що вони в себе вимітають стратегічні резерви. Другий момент. На Курщину, і це теж не таємниця, місце, яке в Росії відзначалося як одне з таких, скажімо, комфортних або в лапках візьмемо мазаних місць для служби в Російській Федерації, бо начебто те і на території з ворожою країною чи на кордонах, але водночас ти її не воюєш, тобто собі рашики робили всякі тіктоки ахматівці, хтось там міг собі зробити якісь виїзди бойові і зробити себе героя СВО і так далі. Багато інших нюансів. ФСБшники там собі робили бойові відрядження, командировки якісь під свої записи в свої послужні списки. І зараз це закінчилася Курщина тим для них, що зараз, і це теж не таємниця, в російському просторі все більше і більше невдоволення те, що на Курщині все більше і більше починає воювати російських строковиків. Тобто Путін все-таки гласно, не гласно, але дали команду задіювати строковиків. Це тих строковиків, яких вони могли використовувати для, скажімо, інженерних робіт, для обслуговування військових частин, чи тих строковиків, яких вони могли обробляти в ідеологічному і в різному плані для того, щоб їх змусити підписати контракт і відправити воювати на Донеччину. Але все-таки вони без усяких оцих уже розтягувань в часі і в просторі змушені реагувати і тягнути туди тих, на кого, по суті, було своє таке свого роду в Росії суспільне табу чи обмеження не використовувати в бойових діях. Чому це відбувається? Тому що Курщина внесла абсолютно нові корективи, по суті, введення бойових дій України, Росії проти України. Бо
Я вже не скажу про те, що поламалися всі міжнародні стратегії і тактики, про те, що неядерна країна не може зайти на територію ядерною, оскільки там усе буде тоді. Ядерна країна зробить так, щоб там усе було радіоактивний попіл і т.д. і т.п. І це все страшно, і Захід, і Америка будували всякі для себе червоні лінії, боялися ескалації, ще якихось там різних політичних чи дипломатичних фразеологічних зворотів тільки для того, щоб обмежувати Україну в застосуванні зброї чи не надавати максимальної кількості зброї підтримки Україні, яку вони ж самі на себе брали зобов'язання. Це і все-таки така уява, яка побутувала у світі, що Росію не можна перемогти, чи на Росію неможливо зайти, бо інакше оцей стереотип, який Росія будувала міфологему десятками років, що Наполеон чи Гітлер зайшли в Росію і з неї не вийшли, але ніхто інший, хто зайде, не вийде. Виявилося, що країна втричі менша, країна, проти якої ворог здійснював агресію, яку вважав зайняти за три дні, зайняла на території Росії територію більшу, аніж Росія змогла окупувати за цей рік в Україні. Окрім цього, військова операція дійсно настільки успішна, що по до сьогодні ворог не має сили сконцентрувати достатньо там сил і засобів по цій ділянці фронту для того, щоб, скажімо, витиснути збройні сили. І все максимум, на що вони зараз вийшли, так це будування якихось фортифікацій, намагання зупинити просування збройних сил України. Те, що втрати дійсно були на початках дуже колосальні, оскільки вони намагалися на цей напрямок пересмикнути ті війська, які були більш боєздатні на Харківщині, наприклад, чи пригадуємо ту ж саму 810-ту бригаду морської піхоти з Криму, яку вони смикнули. Тепер ми знаємо, що там і недобитки 155-ї бригади морської піхоти, яку наші збройні сили в декілька разів перетирали ще під Вугледаром. Бачимо, що дуже сильно надламало імідж, надзвичайно сильно і надламало імідж самій Росії і зняло табу на критику Ахмату чи Ахмат кадирівців Кадирова. Це теж дуже важливий наслідок власне заходу збройних сил на Курщину. Показало захід збройних сил на Курщину, що російська нація далеко не консолідована, вона залякана, вона єдина в своєму страху, але не єдина в своєму бажанні противитись, боронитись чи відстоювати, скажімо, постулати Путіна, якщо це не відбувається з-під палки. Курщина показала, що в Росії все-таки є внутрішній конфлікт дуже серйозний між російським населенням, оскільки одні висували другим претензії, одні тим, що ви нас не захищаєте, другі те, що ми мусимо втікати, нам ніхто не допомагає, третій і дуже серйозний конфлікт, ситуацію, що показало, що навіть якщо збройні сили заходять на російську територію, Путін не може консолідувати чи використати цей прецедент для того, щоб оголосити загальну мобілізацію, оскільки війна проти України набуває абсолютно інших оборотів для нього. Окрім цього, змінялася сама тактика і стратегія ведення бойових дій. Якщо до заходу збройних сил на Курщину Росія повністю адаптувала стратегію і тактику до ведення бойових дій на Донеччині, вони абсолютно намагались, повторюсь, перехопити ініціативу на полі бою, адаптували все, навіть техніку, навіть ті штурми піхоти, авіацію, яка мала напрацьовані льотні шляхи для ударів кабів. Все, а в захід збройних сил на Курщину змусив їх в ряд військ змінювати, перевчати, умовно кажучи, або перепідготовлювати під абсолютно нові виклики мобільних бойових дій, мобільної війни. Ми маємо вже другий місяць бойових дій на Курщині. Росія до цього часу не змогла там сконцентрувати сил, додаткових сил і засобів достатньо для того, щоб провести якусь ефективну військову операцію. Курщина показала, що Путін не готовий навіть прирівнювати агресію проти України
і захід Збройних сил України на російську територію, як там єдиний якийсь політичний проект під назвою СВО. І нічого кращого вони не придумали, аніж, скажімо, та ж сама контртерористична операція. Ну, знову ж, чому? Тому що, якщо б вони оголосили на себе СВО, це би було потрібно визнати Путіну і військово-політичному командуванню Росії, що вони абсолютно не готувалися до того, що Збройні сили там можуть зайти. Там не було ні лінії оборони, не було належної кількості військ, там ніхто не продбав про евакуацію населення чи про, скажімо, якісну систему протиповітряної оборони. Між іншим, з Курщини або з часів заходу, або перед день заходу Збройних сил на Курщину, українська армія запропонувала ще один момент, чи створила ще один виклик, перед яким російська система, власне, безпілотних розвідувальних апаратів не змогла нічого протиставити. Всі, по суті, вже визнають, що десь перед Курщини, але на самій, під час бойових дій на Курщині, власне, ми адаптували свою систему полювання за російськими безпілотними розвідувальними апаратами. І це теж дуже важливо, бо ми пригадуємо, як вони влітку обнагліли, вже були і залітали чуть не до, майже до Києва розвідувальні апарати і розвідувальні безпілотники, які коригували, власне, удари, що по наших наземних системах протиповітряної оборони, що полювали за нашою авіацією, коли вона сідала на дозаправки. Тобто ми це все пригадуємо. Після того моменту знову це все припинилося. Другий момент, і надзвичайно важливий, що ми показали світовій спільноті, що ми не просто вміємо боронитися, а вміємо наступати. І в нас достатньо ще своїх тактик, стратегій, які ми можемо використовувати проти ворога. І як ми бачили, що навіть на міжнародній арені Путін деякий час брав на цей час паузу. І якщо, скажімо, вони на міжнародній арені інформаційну політику чи порядок денний намагалися формувати як Путіна чи як Росію, країну, яка контролює абсолютно ситуацію, яка безпосередньо контролює перебіг бойових дій на фронті, це все обвалилося. Я впевнений, що з часом ми дізнаємося, скільки відмов Путін отримав на дипломатичній ниві, навіть в країнах, скажімо, Африки чи Азії. Так, зараз це ще таємниці, але я думаю, що з часом ми будемо здивовані, скільки хвиль негативу принесла оця курська операція проти російської не тільки армії, але і дипломатії. Окрім того, що теж маємо розуміти, що військова операція на Курщині дає не дійсно безцінний досвід нам за умови, якщо, скажімо, Росія почне внутрішню громадянську війну, чи якісь будуть внутрішні конфлікти. А ми все більше і більше їх спостерігаємо, пригадуємо, коли вже до дурості дійшло, коли у них за торгові центри в Москві стріляються різні гілки, скажімо, тих самих кадирівців, там, дагестанців, це вже взагалі нонсенс. З перестрілками, та поліцейських навіть ранях, ми знаємо ті всі внутрішні теракти. І це все свідчить про далеку неповну стабільність чи контроль Путіним російського середовища. Тобто ми можемо вважати, що Курщина – це один з моментів, який сприятиме і розвалу російського середовища. Це адаптує російського громадянина до сприйняття того, що вони можуть бути під чужою окупацією. Це формує їхнє розуміння, що оці баєчки, що там Путін розказував, що якщо територією Росії зайде якась інша армія, то все пропало, всі погиблі. Виявляється, ні, що це просто проблема для російської влади, але далеко не проблема для російського населення. Тобто ламаються величезні наративи, ламаються всі стратегії, підходи, що міжнародних, скажімо, теоретиків про те, як не має відбуватися, чи як може відбуватися наслідок війни, якщо не ядерна країна заходить чи атакує війська ядерної країни. Ми бачимо, що мало що, по суті, міняється, окрім інтенсивності боїв. Також маємо цікаву річ по Курщині, що все-таки
показує Курщина, що ворог не знав про те, що ми готуємо наступ на цьому напрямку, серйозний, не знали про концентрацію військ. А тут ми можемо говорити, що як мінімум в вищих військових ешелонах влади дуже добре вичищена ворожа агентура, як і може це свідчить про те, що і контррозвідувальна система України працює ефективно. І там зуміли почиститися від ворожих елементів, принаймні на рівні планувань військових операцій ворог не може отримувати інформацію. Це для майбутніх серйозних масштабних операцій. І Курщина змусила вкотре нагадати, що Україна маємо проблеми зі зв'язочком з паном Іваном. Зараз спробуємо перезв'язатися. Нагадаю, що говоримо ми про Курщину, про те, які наслідки загалом операція наших сил оборони має для Росії і, зрештою, які переваги вона дає для нас. Ну і зупинились зараз на тому, що поки що це проблема для російського керівництва, а не для російського суспільства. І повідомляють мені, підказують, що пан Іван знову з нами на зв'язку. Пане Іване, чи добре нас чути? Бачу, все гаразд. О, супер, можемо продовжувати. І Курська операція продемонструвала на міжнародній арені і нагадала всім сумніваючим, які або тим, в кого все-таки почали, знаєте, в голові з'являтися все більше патові думки, що Україна вже на порозі якогось розвалу, обвалу, потрібно Україну змушувати до переговорів, а-ля фійців і Орбанів, які теж втратили дуже серйозні, скажімо, свої позиції в плані міжнародної арени до зобов'язань України там, відмовитись від своїх територій, прийняти це, що це вже доконаний факт, прийняти те, що Росія набагато сильніша, що Росія може, тільки і Росія може пропонувати свої військові операції, а ми маємо їм тільки протидіяти. Це серйозно ЗМІ вплинуло, скажімо, і на риторику Китаю на міжнародній арені, як одного з політичних, скажімо, не те, що друзів, союзників, а одного з лояльних векторів міжнародної політики до Росії, оскільки це показало, що можна заходити на Росію. І я впевнений, що окрім планів на захоплення Тайваню, обов'язково в російських військових штабах або почали працювати, або поновили плани, скажімо, зайняття якихось території Росії на випадок якоїсь її фрагментації чи внутрішніх бунтів. Це і ми можемо це так, що я тільки знаєте, поверхнево можу собі для себе згадати і оцінити, яке значення має Курська операція для міжнародної чи навіть, скажімо, євроазійської політики чи ведення бойових дій. Економічний фактор – це все-таки те, що українська армія взяла під контроль ту ж саму Суджу, де є газорозподільча станція. Я впевнений, що з якої йде газ і нафта там на європейські країни. Я впевнений, що ряди європейських дипломатів, політиків, можливо, не по офіційних каналах, але, скажімо, чи не публічних, але теж дехто, хто там дуже, напевно, загравав до Росії, применшить свій пил і все-таки стане більш лояльним до України. Чи які там хотіли дискутувати про різні моменти прийняття України в НАТО, чи не прийняття, чи Європейський Союз. Я впевнений, це одна з причин, яка буде з додаткових доказів, чи причин, називаємо як хочу, про те, щоб європейські союзники на наступний рік заклали фінансові видатки підтримки України на закупівлю зброї, технологій, оскільки вони бачать, що ми спроможні проводити як мінімум оперативного рівня операції. Це також неоднозначно вплине на світову практику застосування
тої ж самої систем радіоелектронної боротьби, застосування власне апробація в боях, швидких боях західної техніки, оскільки ми навіть бачимо, що то мені дуже подобається цей річ, що, наприклад, багато сучасної тої ж самої шведської техніки, яка воює власне проти на території Росії проти Росії. Тобто ми бачимо, що у нас є ряд країн, які не дають обмежень чи заборон на застосування їхньої зброї на території Росії. Тобто страхи знімаються кожен раз більше і більше. А для українців, ну, це, на жаль, важка праця, дуже важка праця в надзвичайно складних умовах на чужій території. Населення хай там російське і не протестне, як таке, так, але воно точно і не лояльне. Так, ми можемо згадувати, що це все-таки етнічні українці, але за 100 років їх Росія сильно намагалася знищити їхню ментальність, там генетичну пам'ять, але в будь-якому випадку досвід, який здобудуть там Збройні Сили, він є вже унікальним і буде унікальним на майбутнє. Ну і окрім цього, як бачимо, знову ж, що цікавий нюанс получився згідно навіть міжнародного законодавства. Ми зайшли на чужу територію, ми проводимо військову операцію, але ми, згідно міжнародних договорів, не є окупантами, бо ми проводимо військову операцію, як ми визначили, проти ворожої армії, проти армії агресора. А де ми її проводимо? Ну, це вже наш вибір. І це теж дуже цікавий момент, насправді, у світовій практиці, і який дасть юридичний і законодавчий, дасть теж багато наслідків і змін. Ну, і окрім того, що крайні, що я навіть от зараз спостерігаю, от крайні заяви про те, що Рамштайн на підставі навіть, чи взяти до уваги нашу курську операцію, не будуть пропонувати на рівні там міністрів оборони пропозиції входу України в НАТО, тобто чи інтеграції України в НАТО. Тобто ми бачимо, що по суті мало того, що формується нова інституція, по суті, яка не прописана в самих статутах НАТО, але яка може впливати на їхні зміни структури, так ще й власне вона не ставить перед собою бар'єрів про вхід України в НАТО на фоні нашої курської операції. Так що тут варто тільки захоплюватися цією операцією, мужністю, вмінням, спритністю наших бійців, наших і командувачів, бо таку операцію розробити в режимах таємності, це, знаєте, отут я скажу точно, це за крайніх 50 років, це операція без жартів, яка не має аналогів, насправді, яка є успішною, і який ворог не може нічого протиставити. Навіть інформаційних заготовок і методичок під таку ситуацію в Росії не було. І тепер вони замість того, щоб, скажімо, там розігрувати а-ля «Вставай, страна большая», вони намагаються максимально мінімізувати в інформаційному просторі серйозність цієї ситуації. Тобто Росія по Курщині перебуває у фазі оправдань. Це нонсенс. На їхню територію зайшли, їхніх військ солдатів б'ють українські війська, а вони насправді вибудовують інформаційну кампанію а-ля оправдання, а не для якоїсь агресивної риторики. Це настільки психологічно вдарило по російсько-військовому командуванню. Це настільки показало, що вони вузько сконцентровані були сугубо по відношенню до України, що до серйозних викликів на їхній території вони не були готові. Ну от це насправді складна тема. І складна в тому плані, що ми прекрасно розуміємо і наслідки, які зараз відбуваються в тому числі для нас. Є цікаве питання, яке стосується російської протидії силам оборони в Курській області. Тому що в Генштабі повідомили про те, що лише на Курську область росіяни скинули 21 керовану авіабомбу. Це вони так намагаються бомбити наших військових ціною життів власних же громадян? Чи це внаслідок сходів таких снарядів з платформ їхніх літаків, на вашу думку?
Ну, 20 – це небагато, це швидше. Ну, я думаю, що, можливо, якусь частину вони наносять ударів бомбами, але тут є яка річ. Раніше російські території прифронтові, вони використовувалися як території, з яких робилися пуски безпілотних, власне, цими КАБами, ФАБами, ПАБами, тобто керованими авіаційними бомбами. І так, дійсно, там частково були випадки часті, коли просто бомби падали на їхні території, але вони це робили пуски в полях, у степах, і це їм давало можливість приховати цю ситуацію. Навіть якщо були якісь там зноси, скажімо, чи зміни траєкторії таких бомб, і вони падали в населених пунктах, все більше Росія могла оправдати, що це щось непонятні ракети, обломки, як вони це говорили, і так далі. Тоді, коли бойові дії на Курщині мало того показали, що Росія не має якихось серйозних льотних шляхів там для своєї авіації чи плацдармів, для того, щоб її масовано застосовувати, так їм і прийшлося, що в багатьох випадках змінювати льотні шляхи, будувати інші, для того, щоб не потрапляти під удар систем протиповітряної оборони української на території Росії. Ну і або зменшити час перебування в повітрі. Тобто прискорені процеси підготовки до пуску таких бомб, звичайно, вони впливають і на якість їхнього виконання. Тому я думаю, що тут швидше загальний комплекс проблематики, яка пов'язана з пусками таких керованих авіаційних бомб. Це і боязнь потрапити під удар, це і зміна чи адаптація льотних шляхів до тих умов, в яких опинилася Росія. Ну і окрім того, це стає дуже очевидним, бо Збройні сили чи українські війська на цьому напрямку прикули увагу, що міжнародної спільноти, що більше ми можемо проводити розвідку там, що, ну і будемо чесні, що, напевно, і міжнародних супутникових як структур, які там керують спостереженням із космосу, бо ми бачимо, що все частіше зараз з'являються фото-відео, наприклад, в глибині Росії, їхніх баз, як під на часу наших ударів, з чітким фото, де було нанесено удар, як його нанесли. Це все, між іншим, Курська операція зробила теж, серйозно на це вплинула. Оскільки гласно, не гласно, але багато світових і армій, і розвідок привернули увагу до території Росії в тому плані, щоб визначати, куди може просуватися Україна, якими силами, які сили може запропонувати Росія для того, щоб протидіяти. І, власне, оцей фактор приховування ударів по російської території російськими бомбами тепер набагато важче прикрити. І тому ми з вами дізнаємося про все більші і більші такі випадки. Ну і плюс те, що на Курщині війна мобільна. Все-таки, як би там не було, ця війна більше не має таких повних характерних ознак, як це є в Україні, тобто коли будуються лінії оборони, коли війська наступають широкими фронтами і лініями. І часто може бувати так, що запізніла інформація призводить до того, що вони б'ють по своїх населених пунктах, там, де вже українських військ немає. Чи вони змінили місце перебування, локації, чи вони просто вийшли, продовжуючи свій наступ. А росіяни вже б'ють постфактум по цих об'єктах, і тому вони теж завдають руйнування вже своїм цивільним особам. Тим паче в перші дні Курської операції, коли зайшли Збройні сили, є ж багато фото-відео, коли місцеві говорять, що ну ви то зараз зайшли, от зараз ну, ви тут нічого то не розбили, але зараз як нас почнуть визволяти наші руски, то тут каменя на каменю не лишиться. Це ж неодноразово вони говорили. Можливо, зараз якісь перші моменти, перші кроки російської армії для підготовки, власне, масованих ударів. Між іншим, я чув, що там, не хочу його навіть називати прізвище, але один такий пропутінський рупор, який сидить у Німеччині, який себе подає як військовий аналітик, почав був щось там виписувати, що Росія готує якісь килимові удари на Курщині по Збройних силах. Ну, я більше вважаю, що це як спроба якоїсь психологічної маніпуляції,
Бо все-таки навряд чи Путін наважиться до власних килимових бомбардувань на території Росії. Це би було і логічно, і раціонально. Але ну, хто в голову Путіну залізе, які він команди може дати. Але потенційно все може відбуватися. Зрозуміло. Пане Іване, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що змогли долучитися до нашого ефіру. Ну і для наших глядачів я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Іван Тимочко, це голова Ради резервістів сухопутних військ, з яким ми говорили про актуальну ситуацію на фронтах, зокрема про Курщину, тому що там складна ситуація для наших військових, тому що так чи інакше це зона бойових дій, але вона не є менш легкою насправді і для росіян, які стикаються абсолютно кожного дня зі штурмами і витрачають величезну кількість ресурсів для того, аби перенаправити свої сили на з інших ділянок фронту на Курську область для того, аби відбивати українські наступи в цьому регіоні. Ну і крім цього, росіяни не припиняють свої штурмові наступальні дії на різних ділянках уже українських фронтів, при цьому продовжують використовувати найрізноманітнішу кількість доступних для них методів і засобів ураження, насправді. Але перед тим, як ми до цього перейдемо, поговоримо про те, що і в результаті сьогодні зранку лунала повітряна тривога абсолютно по усій країні. Росіяни здіймали в небо МіГ-31К, атакували столицю нашої країни ракетами Х-47 М2 «Кінжал». Загалом, в результаті роботи протиповітряної оборони, уламки збитої ракети впали у трьох районах нашої столиці. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко і Київська міська військова адміністрація. Кличко каже, що у Солом'янському районі уламки виявлено в кількох місцях. Впали вони на відкритий простір. У Шевченківському – поблизу пішохідного переходу, а в Голосіївському впали в одному місці – на тротуар, а в іншому уламок пробив дах службового мікроавтобуса. Всі служби зараз прямують на місця. Начальник МВА Сергій Попков уточнив, що близько 8:30 росіяни завдали ракетного удару по Києву, за попередніми даними, ракетами Х-47 М2 «Кінжал» з носіїв МіГ-31К. Каже також, що в Солом'янському районі вирує пожежа зараз, можливо, внаслідок падіння уламків ракети. Попередньо без потерпілих, медики вже на місці, інші служби вже прямують. Попко при цьому додав, що у Солом'янському районі уламки пошкодили також і покрівлю багатоповерхового житлового будинку. Один із уламків впав на територію школи. Ну і загалом, як ми знаємо, росіяни абсолютно кожного дня атакують територію нашої країни найрізноманітнішими засобами ураження, насправді, тому що це не тільки ракети, це ще й безпілотники. І ці безпілотники, вони бувають різними, тому що деякі розвідують, деякі розвідуючи виявляють системи протиповітряної оборони, чи інфраструктуру, чи цивільну, чи критичну, яку росіяни намагаються атакувати, деякі намагаються вводити в оману нашу систему протиповітряної оборони, тобто запускаючи умовно безпілотники, які зроблені з пінопласту, в них немає бойової частини, але так чи інакше на це доводиться витрачати сили і засоби для того, щоб збивати їх, бо інакше ми ж не можемо знати, є там бойова частина чи немає. І третій вид – це ті, які зараз використовують росіяни, це ударні, якими вони, власне, після того, як проведуть повністю всі необхідні маніпуляції та операції, запускають уже для ударів. Бувають і комбіновані атаки, як от ракетно-дронові, коли спочатку дрони летять, потім росіяни намагаються крилатими ракетами наздогняти для того, щоб, виснаживши систему протиповітряної оборони, все ж таки влучати в ціль. Тому що не завжди росіянам вдається вражати прям все, що вони хочуть, все, що вони планують, завдяки роботі наших сил оборони, систем протиповітряної оборони та всіх причетних до відбиття російських повітряних нападів, насправді, на нашу країну. На сам кінець цієї інформаційної години в мене все. Це всі новини, якими я хотів би з вами поділитися. Але на цьому наш ефір не закінчується. Та перед тим, як я піду, і ми вже побачимося з вами в інших ефірах, і під час стріму, до речі, сьогодні також, є традиційне прохання про збір. На 24-му каналі зараз триває збір на 430 тисяч гривень. Ці гроші підуть на купівлю Нісана Навари для Сумського прикордонного загону.
Це достатньо терміновий збір, вони стоять на Сумщині, і там, оскільки Курська операція відбувається, завдання у них суттєво побільшало, тому просять вони надійний і прохідний транспорт. Ми знайшли пікап для них Nissan Navara, його залишилося викупити і встановити на нього систему радіоелектронної боротьби, щоб росіяни з FPV-дронів не могли його вразити. З хороших новин, із 430 тисяч гривень завдяки вам зібрано уже 96% від необхідної суми. І ми вам дуже дякуємо, що ви долучаєтеся до наших зборів. Я нагадаю традиційно, що задонатити можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите в себе на екранах, він отут, або зайти на сайт fund.24tv.ua і зробити це ось тут. Там заодно можна подивитися, скільки ви вже задонатили і які збори будуть актуальні, тобто на які ще треба буде збирати. Тому наперед вам дякую. Дякую, що ці дві години ви провели зі мною. Я з вами попрощаюся, але ви не перемикайтеся, бо після невеличкої паузи в студії з'явиться мій колега Ігор Горщак, який розкаже вам найголовніше вже до наступних інформаційних годин.